Підведення підсумків виконання програми малого та середнього підприємництва в Закарпатті за 2017-2018 роки стартувало розширене засідання Регіональної ради підприємців. Закон України про державну допомогу, яка регулює саме фінансово-кредитну та інвестиційну підтримку, було виділено відповідні кошти, де ми надали незначну фінансову допомогу, хоча б кільком суб'єктам господарювання, в межах визначеного порядку коштів. Це межі до 100 тисяч гривень в одні руки. Обговорили учасники заходу порядок використання коштів обласного бюджету для часткового відшкодування відсоткових ставок за кредитами, залученими суб'єктами малого і середнього підприємництва для реалізації інвестиційних проєктів у 2019-2020 роках. На цей рік ми запланували 2 мільйони гривень і хочемо таким чином допомагати нашим підприємцям, показувати, що ми не тільки демагоги, що можемо щось говорити, а можемо і реально допомогти. Будь-які проекти, але наше завдання, ми дивимося, яка середня зарплата працівників, скільки їх працює, і з того на конкурсній комісії ми приймаємо рішення, кому відшкодовувати, кому ні. У 2017 році жоден підприємець не скористався програмою. У 2018-му відшкодували по 100 тисяч гривень 8 закарпатським бізнесменам. Сподівається, у цьому році заявок буде більше. Також члени Ради підприємців затвердили положення про організацію та проведення конкурсу бізнес-планів для підприємців-початківців. Мова йде про розробку механізму підтримки стартапів та нових бізнес-проєктів у області. У пріоритеті – сфера IT, аудіовізуальний сектор та біоекономіка. Участь у ньому можуть брати на конкурсній основі зацікавлені сторони, які розробили свої власні бізнес-проекти, бізнес-ідеї, готові їх втілити і шукають підтримки. За рахунок коштів обласного бюджету така підтримка може бути надана у вигляді коштів обласного бюджету через програму підвищення конкурентоспроможності. Ну і наразі в області триває внесення змін до плану заходів з реалізації стратегії, де ми визначили окремі пріоритети смарт-спеціалізації нашої економіки. Конкурс стартапів вперше фінансуватимуть за кошти обласного бюджету. На 2019 рік передбачили 200 тисяч гривень. Це буде свого роду тестування механізму підтримки малого і середнього бізнесу у такий спосіб.